Антикорупційна прокуратура. Чого вдалося досягти за 3 роки? Місто майбутнього. Як мобільний додаток полегшує використання транспорту. Пляшкова криза. Чому це літо стало проблемним для німецьких броварень? Спеціалізована антикорупційна прокуратура мала стати важливою ланкою у боротьбі з корупцією в Україні. Що їй вдалося за майже 3 роки роботи, а що ні? Провалені справи. САП з'явилася в Україні восени 2015-го. За цей час спільно з НАБУ було відкрито 500 проваджень і близько 140 направлені до суду. Проте за майже 3 роки діяльності антикорупційної прокуратури дива не сталося. Топ-корупціонери за ґратами так і не опинилися. Ба більше, відомство Назара Холодницького закрило чимало резонансних справ. Серед останніх так звана справа про рюкзаки Авакова, одним із фігурантів якої був син начальника МВС України Олександр Аваков. САП несподівано закрила провадження, пояснюючи це тим, що провину на себе взяв представник фірми-переможця тендера на поставку рюкзаків для Нацгвардії. З-поміж ключових справ, які зависли, оглядачі називають також і провадження щодо хабаря голові Центрвиборчкому Михайлу Охендовському з чорної каси партії регіонів. Антикорупційна прокуратура тимчасово призупинила розслідування, і шансів на його відновлення, як констатують експерти, дуже мало. Крім того, серед провалених згадується і так звана справа «Супрун». Рік тому виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я звернулася до НАБУ через те, що їй пропонували хабар у вигляді квартири. Серед підозрюваних був мер Вишневого Ілля Діков. Попри відеодокази надання хабаря, САП підозру не оголосила. Замість цього Холодницький повернув справу на доопрацювання і змінив прокурорів, які над нею працювали. Не знайшла САП і доказів проти колишнього міністра екології та природних ресурсів за часів Януковича Миколи Злочевського. Торік у серпні прокурори закрили справу щодо видачі ліцензій на користування надрами фірмам екс-урядовця через те, що начебто не було доведено факт злочину. Натомість сам Злочевський, за даними ЗМІ, безперешкодно повернувся до України. Справи в суді. Серед найбільших досягнень САП експерти називають скеровану до суду так звану газову справу, в якій фігурує нардеп-утікач Олександр Онищенко. Слідство оцінює збитки українській державі, нанесені його діями в межах цієї справи, у близько 3 мільярдів гривень. І ще одна успішна операція, за оцінками оглядачів, так звана бурштинова справа народного депутата Борислава Розенблата. Нині сторона захисту знайомиться з матеріалами, і теоретично справа може бути скерована до суду вже найближчим часом. Втім, експерти не виключають, що в останній момент прокурори можуть передумати, і це провадження повторить долю справи рюкзаків Авакова. Разом з тим, передача справи до суду ще не означає, що вона не пилитиметься там, а буде доведена до логічного завершення. Адже попри чималу кількість скерованих антикорупційною прокуратурою до Феміди проваджень, жодного вироку досі немає. Гідімінас Стілертас поспішає на важливу ділову зустріч. Як добратися найзручніше, він дізнається за допомогою Trafi. Мобільний додаток через GPS визначає місце знаходження чоловіка і пропонує список доступних поблизу видів транспорту. Через додаток Гідімінас оплачує велосипед на прокат, так само, як і авто, яке відкриває одним дотиком на мобілці. 25-річний мешканець Вільнюса щодня користується Trafi. Гадаю, багато людей у Вільнюсі користуються Trafi, та й не тільки тут, а у всій Литві. Особливо популярний цей додаток серед молоді. Створили додаток учасники стартапу в литовській столиці. Спочатку для засновників це було радше хобі. Юргіс Пасуконіс саме закінчив навчання в елітному технічному університеті MIT у Бостоні та брав участь у різних конкурсах з програмування по всьому світу. За допомогою алгоритмів спершу створили веб-сайт. Я технар, тому, гадаю, я не розмірковував про наслідки, а радше завжди зосереджував увагу на технології та вирішенні цікавих завдань. Тож чудово, що ми є співтворцями і кожен займається окремим аспектом. Мартінас Гаждонавічус відповідає за підприємницьку частину. Він знайшов інвесторів та підібрав персонал. Нині в стартапі працюють вже 45 осіб. Роботу вони розпочали майже одночасно з Google Maps. Сьогодні це один з їхніх найбільших клієнтів. Програмувати інтерактивну карту з усіма транспортними засобами зовсім непросто. Найбільший виклик полягає в тому, що правильно опрацювати та відобразити на карті сигнали GPS, відповідно до того, як рухаються транспортні засоби, та показати орієнтовний час прибуття. На це треба багато зусиль. Ми працюємо вже 12 років, але алгоритми доводиться постійно покращувати. Нині мобільний додаток застосовують щонайменше у 16 містах у всьому світі. Для користувачів він безкоштовний. Засновники ведуть перемовини із німецькими містами. Проте поки не дуже успішно. Транспортні підприємства дуже неохоче надають дані для створення карти та централізованого продажу квитків. А от на Батьківщині у Вільнюсі мер одразу підтримав ідею запровадження Trafi. Я запроваджую у Вільнюсі найрадикальнішу політику відкритих даних і пропагую бути відкритими для майбутнього, більш швидкими і відкритими, ніж інші, аби нові і часом дещо проривні продукти могли з'являтися на ринку. Гадаю, важливо не протистояти майбутньому, а подружитися з ним. У Trafi запевняють, що не зловживають приватними даними користувачів, суворо дотримуючись приписів ЄС із захисту даних. Німецькі броварні цього літа зіткнулися з незвичною проблемою. Річ у тім, що у них закінчуються скляні пляшки для пива. Через аномальну спеку улюблений хмільний напій розкуповується настільки швидко, що броварні не встигають отримувати пляшки назад. Тож деякі навіть просять клієнтів якнайшвидше повертати тару. І не забувати робити це, особливо якщо саме збираються їхати у відпустку. У Німеччині порожня скляна пляшка коштує від 8 до 15 центів, однак повертати їх не поспішають. Загалом у ФРН, за приблизними оцінками, в обігу майже 2 мільярди пивних пляшок. Хто б міг подумати, що цього замало? Принаймні, втішають броварі, самого пива не бракує. 27 липня відбудеться найдовше місячне затемнення 21-го століття. Супутник Землі пройде через центр тіні планети близько апогею та почервоніє. Це явище називають «кривавий місяць». Сонячні промені сковзають поверхнею Землі і розсіюються в атмосфері. Приблизно те саме відбувається, коли сонце сходить або заходить. Червоне затемнення триватиме 1 годину і 43 хвилини і буде найяскравішим за останні 100 років. В Україні воно розпочнеться близько 21:30. До речі, побачити це явище зможуть далеко не всі жителі планети, тож це унікальна нагода.